По-перше, там я хочу просто сказати, що так не можна за таке. У кожного є хлоп, у кожного є своя фамілія, своє ім'я, яке в хлопці щось значить. І так виходить, наприклад, на ту ж саму заміну гвинтами. Я все-таки бачу в цьому. Або щось ми десь не допрацювали, або ще десь хлопці трохи вже побачили, що на рахунок счет 5-0. Все-таки, як на мою думку, треба грати таке з першого до останньої хвилини. Але все-таки велике цьому колективу спасибі за цей сезон. Як знаходити мотивацію на останні три матчі? Все і так зрозуміло. Розумієте, так само мотивація. Все-таки самим цікаво, і як ми зіграємо ці останні гри. Перемогти нам потрібно в кожній цьому трьох із трьох ігор. І будемо тільки налаштовуватися на перемогу.